Історія сумського хокею на траві бере свій початок наприкінці 70-х. На той час у місті існувало декілька футбольних команд. А от побачити на полі дівчину із ключкою було доволі незвично. Ідея створення жіночої команди з хокею на траві належить голові обласної ради студентського товариства «Буревісник» Віктору Миколаєвичу Черняку. Саме йому й вдалося переконати керівництво педагогічного вишу у перспективності нового виду спорту. Опікуватися ж дівчатами-хокеїстками довірили молодому вчителю фізичної культури однієї з сумських шкіл – Володимиру Гончаренку. Як результат, у місті з'явилася перша жіноча команда з хокею на траві – «Буревісник». Цілий рік тренування просто на ентузіазмі. Це був, мабуть, період такий, можна сказати, розвитку хокею на траві навіть сумського періоду романтизму. І дівчата тренувалися, в принципі, два рази на день, не в самих гарних умовах і не в самий кращий час. Уявіть собі, що, скажімо, сідати на перший тролейбус з Роменської, з пересадкою, доїжджати до стадіону «Авангард» на 7 годин ранку, потім їхати на другу пару на заняття академічні. І ситуація була така, що тоді треба було вчитися дійсно серйозно, бо якщо отримуєш трійку, то стипендії студентка не отримувала. От. І цей рік пішов, от, скажімо так, на створення колективу. Були це дівчата без практично спортивної підготовки, лише декілька студенток було з попередньою підготовкою, там, скажімо, в лижному спорті або в деяких ігрових видах спорту. Ось таким аматорським складом вже за рік дівчата педагогічного університету виграли Кубок України, а згодом у 1984 році завоювали право виступати у вищій лізі СРСР, де посіли 11-те місце. З 84 по 87 команда грає у вищій лізі. У 90-му стає чемпіоном СРСР серед команд першої ліги. А в 91-му знову повертається до вищої ліги та виборює місце у топ-п'ятірці хокейних команд країни. Загалом за 5 років гри у вищій лізі СРСР шанувальники «Буревісника» побачили понад 250 забитих м'ячів. Тренер команди Володимир Гончаренко переконаний, досягти такого успіху його підопічним вдалося лише завдяки нестримному ентузіазму та щоденній наполегливій праці. Можу сказати, що практично безпрецедентний випадок в радянському спорті, мабуть, був, бо команда практично за 2 роки з нічого стала командою, ну, як тоді називали, командою майстрів першої ліги. І практично через рік вона вибрала право виступати у вищій лізі Радянського Союзу. Гра команди базувалася, в принципі, на колективізмі, на гарних тактичних взаємодіях і, звісно, що на фізичній підготовці, бо за відсутності тої матеріально-технічної бази, тих полів, які повинні бути для хокею на траві на той час саме, ми якраз цим і могли взяти. Вихованка сумського хокею Тетяна Калтипан розпочала свою спортивну кар'єру саме у «Буревіснику». Одна із кращих воротарів молодіжної збірної Союзу сьогодні із ностальгією згадує, як усе починалося. Ну, я начинала свою спортивную, так сказать, кар'єру з 13 лет. Вот, прийшла в школу хокею на траві нашего города в Сумах начинала, и потом уже играла в команде мастеров «Буревестник». Это были самые, наверное, лучшие года моей жизни, молодости, потому что это было очень много поездок прекрасных. В то время я не только за «Буревестник» играла, еще попадала в молодежную сборную СССР, вот, поэтому, так сказать, представляла нашу страну еще на международных соревнованиях. У 91-му Радянський Союз перестає існувати. Занепадають наука, мистецтво і спорт. Відома команда «Буревісник» теж залишає хокейну арену. Їй на зміну приходить спілка студенток педінституту. А згодом у Сумах з'являються команди «Демпург» та «СБТС». Гравці останньої вперше серед українських команд з ігрових видів спорту виїздять на міжнародний турнір – Кубок європейських країн. Там у Шотландії сумські хокеїстки виборюють бронзу. Финансовые трудности не только страны коснулись, конечно, спорт, они всегда касаются в первую очередь, потому что это, спорт – это последнее, что нужно стране. Это всегда знают, что он всегда по минимуму финансируется. И когда мы поняли, что прошло время советское, что финансирования не будет, что нужно рассчитывать на свои силы, надо рассчитывать на родителей,
на, не могу сказать, что это спонсоры, а благодетельность своих друзей. Вот мы сформировали уже, может быть, лет 15 назад такую работу именно в школе, что у нас молодые игроки, да, им не хватает опыта, да, понятно, не хватает очень много, но тем не менее уровень школы такой, что мы каждый раз, каждый год пополняем запас. Например, в этом году мы взяли 16 человек молодых девчонок, 16. Такого у нас еще никогда не было. Обычно мы 2-3 человека мы выбирали. В этом году у нас 18-летние очень хорошо выступили на Европу, мы взяли 16 человек. Поэтому я думаю, это связано в первую очередь с тем, что когда-то мы вот сели с нашими тренерами, подумали о том, чтобы для того, чтобы команда была, должны быть молодые игроки. Мы решили так. Сегодня есть деньги, мы выиграем, создадим команду лучше. Нету денег, мы продержимся на плаву за счет того, что есть молодые игроки. Это то, чего, я считаю, нету в других игровых видах спорта. В первую очередь у нас города Суми. Все команды, которые у нас есть, они у нас привозные. 96-го у Сумах створюється жіноча хокейна команда майстрів «Динамо», куди увійшли спортсменки з Буревісника та СБТС. А за 4 роки вони перетворюються на клуб «Динамо Сумчанка», багаторазовий чемпіон України і володар Кубка країни, призер Кубка володарів кубків європейських країн, призер чемпіонату Європи. Зв'язний состав, скажімо, він почав формуватися ще от тоді, коли вони були членами молодіжної збірної, так раз почало 2000-х. Тобто, і по більшому рахунку, до сих пор, ну, мабуть, все-таки, ну, с одной стороны, к счастью, с другой стороны, к сожалению, нашим самым лучшим выступлением в истории украинской национальной сборной было серебро по хоккею на траве молодежной сборной в начале 2000-х. У 2005-му на чемпіонаті Європи в Ірландії національна збірна команда України, у складі якої виступало 9 сумчанок, зайняла 6-те місце і завоювала право участі у відбірному кваліфікаційному турнірі на Олімпійські ігри 2008 року. У 2006 році на зимовому чемпіонаті Європи в місті Ейндховен, Нідерланди, збірна команда України зайняла 5-те місце і завоювала путівку на участь в чемпіонаті світу. У 2007 році був заснований муніципальний спортивний клуб з хокею на траві «Сумчанка». Загалом рік став знаковим. У Відні національна збірна України зайняла почесне 4-те місце. В Празі «Сумчанка» стала переможцем Кубку європейських чемпіонів з індор-хокею і вийшла в еліту європейського індор-хокею. Цього ж року дівчата виграли Кубок володарів кубків європейських країн з хокею на траві і вийшли до дивізіону А. А 2008-го в розіграші Кубку європейських чемпіонів з хокею на траві команда зайняла перше місце і потрапила до еліти європейського хокею на траві. Складно повірити, що міжнародного визнання сумські хокеїстки змогли добитися, не маючи навіть власного поля для тренувань. Лише у 2009 році дівчата нарешті отримали прописку у Сумах. Відкриття поля у дитячому парку «Казка» стало по-справжньому знаковою подією для сумського хокею. Первым таким глобальным вызовом было, в принципе, сам факт создания, потому что документально было трудно продумать создание муниципального клуба, поскольку в Украине буквально единичные прецеденты существования подобных клубов в подобном статусе и при подобном финансировании. Поэтому это был большая, так скажем, кусок работы, чтобы это было сделать. То есть и при поддержке управлений профильных городского совета удалось это вот правильно все организовать. Следующим этапом это был уже проект, связанный со стадионом, с строительством стадиона, и там рассматривали два варианта, как бы основной и резервный. В итоге резервный вариант в парке «Сказка» стал основным. Вот это вот был второй этап, в 2009 году стадион был построен. Ну и дальше, следующим таким ярким моментом из хоккейной вот нашей жизни, это было проведение Кубка европейских чемпионов в Сумах в 2010 году. Вот. Ну, я надеюсь, что это не последнее мероприятие такого масштаба. Конечно, нам не хватает чуть-чуть полноразмерного поля для того, чтобы проводить подобные же мероприятия уже по хоккею на траве в Сумах. То есть еще бы чуть-чуть вот бы с этим решить, я думаю, было бы вообще идеально. Гравці клубу є основою національної збірної України з хокею на траві, а збірна України з індор-хокею повністю складається з гравців Сумчанки. На щастя, дівчатам є де займатися. Для індор-хокею – легкоатлетичний манеж ОБС, для хокею на траві – сучасне поле у Казці. Хоккеем я начала заниматься с 11 лет, с 6 класса. До этого очень много всего перепробовала. Биатлон, атлетика, танцы. Не мое, не нравилось ничего. И в школе учительница предложила попробовать. Я очень сильно не хотела. Мне это было, я думала, очень сложно, не хотелось мне. И в итоге попробовала, и вот уже, то есть 13 лет, грубо говоря, осталась в этом виде спорта.
Да, я помню, это было, я пришла к тренеру Татьяне Ивановне Калтыпан, это было в моей школе 20-й, у нас был подвал. И там в этом подвале, в общем, это как тир был. Но мы там брали клюшки, бегали, все были в пыли, но тем не менее нам это нравилось, бегать с клюшками, играть, веселиться. То есть это был игровой вид спорта, который просто нас заманил. Много травм было у нас, то есть у меня было 3 перелома. Но тем не менее я не опускала рук. Люблю этот вид спорта. Щороку сумчанка представляє нашу країну на міжнародній арені. Сьогодні імена сумських хокеїсток знає чи не уся Європа. Ja, liebe Zuschauer, mit den strahlenden Siegerinnen möchten wir unsere dritte Sendung hier von den Hallenmeisterschaften der Damen aus Duisburg beenden. 14 сумчанок виступають у провідних європейських клубах Італії, Німеччини, Іспанії, Білорусі та Росії. Гравці-сумчанки входять до основного складу національної збірної країни. Зараз ми їдемо на чемпіонат Європи, нам фінансування не дають ні міністерство, ні спонсори. Ми от поки на плаву збираємо по копійки везде. Але всі до єдиного легіонери, яких я попросила зіграти, всі приїжджають за свої гроші грати на змагання за свої гроші. Когда нету денег, складываются совсем другие отношения. Девчонки понимают, которые играют за границей, что они там сейчас удачно вышли замуж, получают неплохие контракты, ну, для хоккея на траве, неплохие контракты, получают деньги, увидели мир, они понимают, что это все благодаря городу Сумы, благодаря тому, что была когда-то детская школа в их жизни, и они теперь там. Поэтому они это ценят, и, конечно же, мы им очень благодарны. Но никогда не приходилось нам кого-то уговаривать. Абсолютно все девчонки по первому же зову. Только если мы говорим, что они нужны, они обязательно приезжают. Мы стремимся попасть на Олимпиаду. Это наша главная цель. То есть победить, пройти квалификацию, попасть и там выиграть. То есть у нас есть к чему стремиться и есть главная поддержка нам, нашей команде. Потому что многих девочек опускаются руки, что так страна к нам относится. Мы отдаемся, а как бы нам отдачи нет. И, в общем, все меняются, уезжают в другие страны, ну, это жизнь, все понимают, но, тем не менее, руки никто никогда не опускал, поэтому мы здесь, поэтому мы боремся и будем достигать самых высших целей. 2010-й. Перше місце на чемпіонаті Європи з індор-хокею серед команд вищого дивізіону. 2011-й. Третє місце на чемпіонаті світу з індор-хокею. 2012-й. Перше місце на Кубку європейських чемпіонів з індор-хокею. Своєму становленню шестиразові переможці чемпіонату України, призери міжнародних турнірів завдячують Світлані Макаєвій. Вже багато років поспіль безмінному тренеру команди. Друзі мої кажуть, Світлана, у тебе не команда, у тебе сім'я. В самому ділі так. Сумському хокею, якому віддала серце Світлана Макаєва, цьогоріч виповнюється 35. Надмірно емоційна, вона завжди тримає своїх підопічних у тонусі. Грати на півсили у Макаєвої не вийде. Можливо, саме це і є формулою успіху сумських хокеїсток.